Добрий день. Не можу не показати цю красу. А краса називається Алаказія. Алаказія Платінум. Я її тільки занесла після саду додому. У неї був перехідний період, вона постояла трошечки в холодній оранжереї, без опалення. А сьогодні вночі у нас був приморозок серйозний, але це такі бійці, що витримують багато-багато всього, якщо вони адаптувались до наших умов. Хоч про них і кажуть, що вони такі ніженькі, і з ними треба цяцькатися, і я, чесно кажучи, так думала і цяцькалась. Але коли рослина стає вже вашою, коли вона вже адаптувалася, то будьте впевнені, вона витримає багато чого. Ось ця Алаказія Платінум, я можу у порівнянні показати, який лист в порівнянні з моєю рукою, десь ось так. Да? Я не можу вам показати, який він пластиковий, який у нього малюнок, наче людський мозок, а може я навіть і не знаю, що, можна порівнювати до нескінченності, і можна милуватися цією рослиною. Ну, я, наприклад, просто не можу від неї відірвати погляд. І колір платіни, оця платіна, серебро, срібло, я не знаю, зелений, якийсь такий з туманом. Незвична рослина, дуже красива. Росте вона в мене ось в такому вигляді. Цей вигляд я буду змінювати. А чому саме буду змінювати? Тому що на літо це прекрасно. Просто прекрасно. Оцей скляний горщик працює в двох напрямках. Перший напрямок, його не так просто перевернути вітром. А по-друге, я бачу, скільки там води. А по-третє, я бачу, в якому стані коріння. Коли тепло і навіть жарко, алаказія п'є багато. І поливати її під шийку – це наражати на небезпеку. Тому що отут саме у неї трапляється загнивання. Тому я даю їй пити скляного горщика. Там у неї висить ганчірочка така синтетична. І через неї вона, як через фітіль, тягне воду. Але залишати її з таким корінням на зиму не можна. Не можна, щоб в холодному приміщенні рослина торкалася холодної води своїм корінням. Бо воно загниє. Це вже не літо. І тому мені треба буде підняти її так, щоб коріння вона забрала собі в горщик. Я розумію, що при цьому я ризикну тим, що я загублю частину листя, а може і все, а може вона зовсім піде спати на якийсь час. Але все одно я це зроблю. По-друге, отам сидять лічинки комарів, і додому їх запускати я не наважуюся, будуть мені тут літати взимку. Тому я оце все приберу. Так, друга красуня, яка прийшла з вулиці. Тут теж кожен лист – це картина митця якогось. Подивіться, будь ласка. Нема двох схожих листів. До того ж, якщо збирається на дощ, то на кінці листочка обов'язково збираються краплі висять. Дітей понадавала. Це родюча така алаказія. Алаказія Гігіана Сплеш Єлоу. Вона у мене з зими. Прийшла малюсінькою діточкою, менше, ніж палець на руці. Отаке дитинча. І ось така красунька виросла. Якщо вам показують продавці алаказію і її коріння голе, не купуйте. Ця алаказія, скоріш за все, відімре.
і залишиться лише в кращому випадку оця бубочка, яка біля коріння дає життя алоказії. Лист відімре повністю, корінь відімре повністю, поки вона буде до вас йти поштою. Алоказія дуже не любить, щоб їй оголювали коріння. А тим більше, коли це трапляється зараз восени. Я просто бачу на деяких, в деяких групах, як люди показують, отака в мене алоказія, ось такі коріннячки, купуйте. Ну, я сказала все, що думала. А ось наступна красуня. Алоказія Мікі Маус. А тут ось такі розломи по листу і картини. Кожен лист – творіння. На жаль, я не можу показати її дуже великою, такою, як вона була влітку. У мене з нею трапилася така справа, що я лінувалася навіть їх ставити в горщики скляні і опускала фітіль прямо в озеро. Ставила на такому масточку всі свої алоказії, і вони пили з озера. Там вода брудна, достатньо багато там всякого гумусу, органіки. Їм подобалося, вони росли, і я навіть не помітила, як оця у мене алоказія Мікі Маус пішла під воду. Хто її боднув? Ну, хтось боднув. Може, їжачок якийсь, бо їжачки у нас там воду п'ють. Може, мої павичі. І я не помітила. І мені подзвонила моя донька, вона щось про неї хотіла запитати, хотіла її купити в Німеччині. І тільки завдяки цьому я згадала, а де ж моя алоказія Мікі Маус? І тоді мені прийшлося пірнути доволі глибоко, це було десь на 2 метрах майже глибини, і витягти цю алоказію. Вона, звісно ж, була вже без листя, воно відгнило там в воді за цей час. Я поставила рештки, ну цей горщик без листя, я навіть не знала, що там з корінням, і поїхала в мандри. Мене не було десь 3 тижні. Через 3 тижні я приїхала і побачила, що вийшло листя. Отже, навіть під водою, якщо тепло, на що спекотно, якщо вода тепла, алоказія виживає. Але як тільки знижується температура, тут треба бути дуже уважним. Саме тому я насипала на верх горщика пісок. Для того, щоб біля шийки у алоказії і у всіх її діточок, яких вона надавала з переляку, он багато-багато алоказій, щоб біля шийки у них було сухо. А харчуватися вона буде, я зроблю фітіль і поставлю її знов на фітіль, і знизу буде вода. Вони всі будуть на фітілі, але до води буде відстань достатньо велика для того, щоб вони напружувалися, тягнучи цю воду. Наступний шедевр, який я тільки що занесла, це вже 4-й шедевр, всього їх занесла 4. Це моя улюблениця, це моє кохання, це мій гібіскус, який що прийшов до мене без назви, але на ньому було на голландському горщику написано, що він long life, тобто квітку тримає не один день. І він дійсно тримає декілька днів свою квітку. Не екстремально довго, але все ж таки, оскільки у мене були гібіскуси, і вони розкривали квітку і закривали її ввечері. Зранку квітка з'являється, ввечері зникає. А в чому ж тоді кайф? А в тому, що квітів вони давали багато, настільки багато, що ти навіть не замічаєш, того, що життя цієї квітки настільки коротке. Дивлячись на колір квітки і на структуру квітки, можна сказати, що дійсно квіти є найвище Боже створіння. Не людина, як я зараз розумію, зовсім не людина, як нас навчали в школі. Тому що людина недосконала. А квіти от такі мовчазні, красиві, я думаю, що це саме є досконалість. На цьому все.
Ну, ще можу показати, що раз це вона в мене в супниці, яка куплена на блошиному ринку. Ми в цій супниці зробили дірочку знизу, мені чоловік просверлив. І дуже гарно виходить, красиво і гарно, тому що діамант потребує оправи. Як сказати правильне слово «оправа»? Придумайте, будь ласка, і напишіть мені. Я от так швидко не змогла згадати. Вибачте. Ще раз показую. Милуюся, дивуюся. І душі моїй так весело. Ну, а всі інші, то іншим разом.